Вітаю! 28 березня видалося насиченим на події. В ефірі телеканалу «Правда тут» – підсумки дня, що минає. Що ж цікавого трапилося у Львові та області сьогодні, покажемо вам уже за мить. Онлайн-реєстрація сім-карт. В Україні введуть обов'язкову паспортизацію абонентів мобільного зв'язку. Подорож блакитного палива із львівського родовища. «Укргазвидобування» впровадило віртуальний газопровід. Вільний доступ до книжок. Усі книгозбірні міста об'єднають єдиним онлайн-каталогом та читацьким квитком. У Львові затримали наркокур'єра. Уранці патрульні зупинили підозрілого чоловіка. Він запевняв, що нічого забороненого при собі немає. Однак під час перевірки у нього виявили 33 пакунки із різними речовинами, загорнутими в ізоленту чорного, синього та червоного кольорів. Як пізніше розповів 22-річний порушник, він займався так званою закладкою наркотиків по місту. А таку роботу знайшов на сайті із продажу заборонених речовин. Також молодик зізнався, що у пакетиках був амфетамін та канабіс, але більше стане відомо після експертизи. Юнака затримали та доставили до відділку поліції. До кримінальної відповідальності він не притягався, мав по адміністративній відповідальності за хуліганство. Це було його другий раз. Перший раз, як він повідомив, він це зробив на вулиці Кирила і Мефодія, вже залишив таких 20 закладок. У Львові під машиною провалився асфальт. Сталася ця подія на вулиці Грінченка. Вантажівка була припаркована, аж раптом під нею утворилася дірка у дорожньому покритті, унаслідок чого колесо автівки застрягло. Згодом машину дістали із проваля, а причини цієї неочікуваної події встановлюють експерти. Новації у сфері реєстрації абонентів мобільного зв'язку. Вже із грудня цього року свою сім-карту можна буде зареєструвати онлайн. Вказавши при цьому особисті дані, ініціатори проекту цю міру пояснюють так. Чим більше абонентів зареєструються, тим менше шансів буде у шахраїв. Норма світової практики чи нові ризики для громадян? Далі у сюжеті. Сьогодні 90% українців користуються зв'язком анонімно. Усе тому, що задля реєстрації своєї сім-карти українці повинні йти в пункт продажу оператора та укладати угоду у письмовому вигляді. Таку систему самі ж мобільні оператори називають відлунням бюрократичних часів. Саме тому для зручності абонентів запровадять нову систему реєстрації. Новий порядок передбачає здійснення реєстрації дистанційно, тобто без вимоги присутності в пункті продажу, за допомогою інтернету та з використанням засобів електронної ідентифікації, таких як BankID, MobileID та електронний цифровий підпис. Ці засоби широко використовує більшість країн світу, і тому у їх безпечності оператори не сумніваються. Тож, аби здійснити реєстрацію, користувач сім-карти має передати мобільному оператору свої паспортні дані, місце реєстрації та абонентський номер. При цьому наголошують, що така реформа добровільна і не має обмежень у кількості укладених договорів. Та експерти вважають, що чим більше абонентів зареєструється, тим менше шансів буде у шахраїв. Для таких абонентів є дещо спрощений режим для, наприклад, відновлення сім-карти. Якщо ми говоримо про мобільний зв'язок, відновити загублену сім-картку чи загублений номер можна буде лише за використанням паспорта. А також це дозволить у майбутньому запровадити систему, про яку так давно говорили в Україні, а саме систему зміни оператора без зміни номера. А ще, незалежно від місця проживання, стануть доступні послуги мобільної комерції та електронного самоврядування. Питання захищеності даних залежить від самих операторів. Та на такі новації українці реагують з осторогою. Якби урядові структури забезпечили належний захист моїх персональних даних, ймовірно, я б зареєструвалася. Якщо все буде добре і не буде, і обіцяють не передавати там третім особам мої персональні дані, да, тоді все окей. Ну і це плюс. І плюс в тому, що це буде збільшено. Менше людини буде втрачати часу на те, аби йти в офіс і так далі. Запрацює нова система онлайн-реєстрації абонентів вже з грудня цього року. Давид Берішвілі, Інесса Білюк, Віталій Ільчишин. Правда тут. Найбільш завзяті. У міськраді найменшу фракцію визнали найефективнішою. Зробили такий висновок на основі 4 критеріїв. Відкритість, прозорість, доброчесність та підзвітність. Відмінний результат за гарну роботу. Експерти громадянської мережі «Опора» презентували своє нове дослідження. Цього разу аналітики моніторили продуктивність роботи депутатів Львівської міськради. За результатами найефективнішими визнали депутатів найменшої фракції – Української Галицької партії. Під пильне око дослідників потрапили 63 депутати мерії із усіх 7 партій, а от обирали найкращих за наступними критеріями. Відкритість і прозорість, куди входили критерії оприлюднення інформації, доступ до інформації, наявна інформація про здійснення прийом громадян, а так само
фактичне здійснення прийому громадян. В другу групу доброчесності ми об'єднали питання, які стосуються безпосередньо здійснення ним депутатами повноважень в сесійній залі. Депутати-переможці зізнаються, для них такий результат став дещо несподіваним, проте дуже знаковим. Наша фракція найменша, але ми прийшли працювати і змінювати країну. Тобто ми стараємося сумлінно виконувати свої обов'язки, стараємося робити добрі ініціативи. У нас, в принципі, я би сказав, що це є командна робота і командний успіх. За продуктивністю індивідуальної роботи у лідери вирвалися знову ж таки представники Галицької партії. Із 60 міських депутатів найвищі місця у топі ефективності посіли Юлія Гвоздович та Мирослав Данилків. Зізнаються, вони більше переймаються своїми обов'язками, аніж рейтингами. За останні 25 років так влада не досить сильно отримувала довіри від мешканців. І це перш за все для мене особистий мій такий виклик, особистий челендж повернути трішечки хоча б довіру до влади, до молодих політиків, які прийшли, аби щось міняти. Варто зазначити, що фракція Української Галицької партії у Львівській міськраді складається лише з 4 депутатів. Однак вони системно виступають з різноманітними, актуальними та доцільними ініціативами. Цей показник, який якби визначила опора, це є більше, він ґрунтується на кількісних показниках, на статистичних даних. І тут дійсно він, напевно, показує дисциплінованість депутатів в виконанні своїх депутатських повноваженнях. І тут ми дякуємо за таке визнання. За результатами моніторингу бачимо, нова і найменша партія працює краще, ніж великі і давно розкручені політичні бренди. Окрім Львівщини, партія активно працює також в Івано-Франківщині, Тернопільщині, Києві, Ужгороді, Рівному та Кам'янці-Подільському. Знайти прихисток. Торік майже 60 людей подали заяви до міграційної служби Львівщини про визнання їх біженцями або особами, що потребують додаткового захисту. Прихистку попросили 22 громадяни Бангладешу. Також були заяви від осіб із Таджикистану, Росії, Гвінеї, В'єтнаму. Окрім того, упродовж минулого року до територіальних підрозділів міграційної служби із клопотанням про набуття громадянства України звернулися 500 осіб. Із них у 463 випадках було прийнято позитивне рішення. Найохочіше ждали отримати український паспорт люди із Росії, Польщі, Молдови та Азербайджану. Одвічна передумова глузувань та нарікань – львівські дороги. Поки посадовці хизуються виконаною роботою цієї галузі, мешканці Львівщини мусять добиратися до обласного центру, об'їжджаючи купу дорожніх вибоїн. До того ж, служба автомобільних доріг Львівщини у минулому році спромоглася знайти майже 11 мільйонів гривень, які виділив уряд. Відтак, ці гроші просто повернули в казну. Львівщина – лідер із будівництва доріг. Такі гасла виголошують наші посадовці ледь не на кожному зібранні. А Львівська облдержадміністрація нещодавно навіть запустила так звану промокампанію, яка викликала чимало невдоволення як через політичну схожість із партією Петра Порошенка, так і через свій зміст. Повертаємось до теми доріг. За минулий рік в області відремонтували близько 600 кілометрів дорожнього полотна. Цифра вражає, правда ж? Втім, коли дізнаєшся, що це всього лише 6% шляхів від загального кілометражу, розумієш, хизуватися немає чим. Однак обласні посадовці вміють і на цьому розрекламувати. 603 кілометри автомобільних доріг було відремонтовано загального користування разом з комунальними. Було витрачено близько 3,1 мільярда гривень. Ми завершили Львів-Тернопіль, принаймні дорожню і частину повністю. Цього року будемо робити нову транспортну розв'язку у населеному пункті Винники. Та попри ці здобутки, як з'ясувалося, за минулий рік служба автомобільних доріг Львівщини не використала 11 мільйонів гривень. Тобто держава дала гроші на латання ям, ми їх не використали і просто повернули в казну. Чому не зробили за цю суму ремонт, пояснюють доволі просто. Самі основні об'єкти, які ми планували, ми виконали. Як погода дозволяла, то ми виконали. Аби пересвідчитися у красі нашого дорожнього покриття, не варто їхати далеко. На околицях міста чорт ногу зламає. Тут яма на ямі та ще й ямою поганяє. Активісти в них вже й квіти висаджували, і копійки на вдачу кидали. У нас було ряд запланованих доріг, яких ми не встигли його доробити. Це ряд причин. В першу чергу це є сипучі матеріали і проблеми з їхньою і доставкою не от і дозволено в повному обсязі забезпечити те, що ми планували. Окрім того,
посадовці ще й плутаються із сумами грошей. То їм вкрай не вистачає на ремонт, то забагато. Гарантійний термін наших магістралей теж залишає бажати кращого. Відтак маємо, що ми довше чекаємо на ремонт, ніж він нам служить. І це при тому, що львівські дороги найдорожчі в Україні. Гарантійний термін – це залежить теж від виду ремонту. Якщо капітальний ремонт йде 10 років на покриття і на основу. Якщо середній поточний ремонт, то на покриття йде 5 років, на основу й 10. Дорожня інфраструктура розвивається повільно і поступово, причому за немалі кошти, а результат не завжди відповідає очікуваній якості. Валерія Паненко, Дмитро Кривенко, Сергій Медведєв, «Правда тут». Блакитне золото. На Львівщині десятки років діє одне із найпопулярніших газових виробничих установ. Блакитне паливо із львівського родовища подорожує всією Україною. Нині ж на підприємстві впровадили новий метод транспортування газу – віртуальним газопроводом. Блакитне паливо для всіх. За останні роки газонафтова промисловість України почала розвиватись. Однак за довгий час експлуатації давно розвідані родовища Львівщини нині на межі виснаження. З десяток покладів природного газу ось-ось спустіють. Залишків природного палива вистачає, аби забезпечити лише 40% попиту. Решту ж закуповують у Європи. Я знаю, що в свій час воно десь в рік споживало 2 мільйони кубічних метрів газу, може трошки більше. Львівщина сьогодні добуває газу десь порядка 750 мільйонів, 750 тисяч в добу і десь це 40% від забезпечення області власним газом. Сягнувши пікового показника, видобуток газу на території України знизився у 4 рази. Бо за десятки років ані до переоснащення газових підприємств, ані до відкриття нових родовищ, ані до впровадження сучасних технологій нікому не було діла. Відтак українці стали залежними від імпортного блакитного палива. Нині ж ситуація дещо змінилася. За 5 років, 2015 року, ми заплатили Росії, на жаль, 54 мільярди доларів за газ. Нам для повної програми модернізації достатньо 4 мільярди. Хто не розбудовує свою промисловість, на жаль, фінансує агресора. Тож газовикам терміново слід шукати нові зародки блакитного золота. Вони переконують нові родовища у нас під носом. Адже вже давно витає думка, що Карпати неабияк багаті на метанові родовища. І вже незабаром серед гір відкриють віртуальний газопровід, в якому повністю відсутнє трубопровідне підключення. Ми безпосередньо на свердловині встановлюємо компресорне обладнання для підготовки і компримування газу. Після того, коли свердловини подається на компресорне обладнання, до нього має можливість підключатися цистерна по-простому газовоз. І, відповідно, цей газ він може бути як в зрідженому стані, так і повністю відповідно природньому. Він під тиском закачується в газовоз. Відтак газовоз транспортує копалину на потрібне місце. Чи то на підприємство, чи безпосередньо до клієнта. Нині ж на території Львівщини працює 410 об'єктів, на яких видобувають газонафтову продукцію. Саме з цих родовищ і забезпечують жителів 5 областей Західної України блакитним паливом. Загальне споживання населенням газу складає трохи більше мільярда метрів кубічних газу. І якщо говорити про те, що на сьогоднішній день майже 700 мільйонів метрів кубічних газу видобувається на родовищах на території Львівщини, то ви розумієте, що ці 700 мільйонів метрів кубічних – це те, що безпосередньо споживають наші мешканці. І з кожним зростанням видобутку зростає також і можливість використовувати цей газ в домогосподарському населенні. Загалом в Україні вже відкрили більше сотні газових та нафтогазових родовищ. Щороку на теренах нашої держави видобувають понад 20 мільярдів кубометрів. Та незважаючи на це, Україна є лідером серед країн Європи за кількістю незвіданих родовищ природного газу. Оксана Павлишин, Юрій Кість, «Правда тут». Хочеш побачити клишоногих – дай грошей. У реабілітаційному центрі для бурих ведмедів 9 квітня стартує туристичний сезон. Однак цього року вхід на територію ведмежого притулку «Домажер» буде платним. Усі зібрані кошти йтимуть на потреби бурмил. Вхідний квиток для дорослих коштуватиме 60 гривень, а для студентів – 40, а от для дітей – 30 гривень. Нагадаю, притулок «Домажер» відкрили у жовтні 2017 року. Сюди привозять ведмедів, яких використовували для тренування мисливських собак. Тримали у ресторанах та цирках.
Сьогодні у притулку проживає 7 клишоногих. На території притулку вже збудовано 4 реабілітаційні і 3 великі лісові вольєри. Також біля притулку збудують мотузковий парк, альтанки та паркінг. Відвідувачам притулку гіди проводитимуть екскурсії, під час яких розповідатимуть про життя ведмедів на волі та у реабілітаційному центрі. Окрім того, у домах реорганізовуватимуть театральні екскурсії за участю міфічного героя Чугайстика. Скандал із мафами триває. Мешканці Левандівки судяться за переміщення кіосків із алкоголем та сигарет із парку на іншу ділянку. Протестує і керівництво культурно-мистецького центру «Супутник». Адже працівники мафів порушують закони. Торговці продають тютюнові вироби та спиртні напої неповнолітнім та після 10-ї години вечора. Що ж вирішила Феміда та чи перенесуть горе кіоски, розкажуть наші журналісти. Скандальні кіоски і далі стоять у Левандівському парку біля входу до культурно-мистецького центру, який щодня відвідують десятки дітей. Батьки та викладачі проти такого сусідства, адже стверджують, неповнолітнім там продають алкоголь та тютюн. Ми не хочемо, щоб біля супутнику та біля школи і саме на зоні парку була саме ця споруда, тому що як вони продають алкоголь і тютюн після 10-ї і дітям. Ще з 2014 року мешканці Левандівки та працівники мистецького центру ведуть активну боротьбу з кіосками. Вже встигли оббити всі чиновницькі пороги, а мафи й досі на місці. Бо, як пояснюють чиновники активістам, не можуть знести магазин, бо за документами вони відносяться до об'єктів нерухомого майна. Минулого року, здійснюючи капітальний ремонт каналізації, ми з легкістю довели, що вказаний об'єкт не є нерухомим майном, а є, власне, малою архітектурною формою, оскільки сам власник, викликавши кран, переставив його в інше місце, але залишаючи безпосередньо на цій ділянці. В мерії ж розповідають, свого часу дали дозвіл тільки на тимчасові магазини, а вже згодом власники цих споруд за підробленим рішенням суду переоформили їх у нерухоме майно. Тож тепер чиновникам залишається тільки судитися або домовлятися про перенесення кіосків. Насправді двоє позиція власників цих споруд, бо їхня наявність перешкоджає затвердити межі парку і закріпити за ним земельну ділянку. Ми пропонували знайти інше місце для розміщення, вирішити конфлікт в мирний спосіб, незважаючи на цю всю ситуацію. Чому не погоджуються на нове місце розташування магазинів, власники не коментують. Та навіть більше, вчора не з'явилися на суд. Та от мешканці Левандівки переконані, що мерія просто заплющила очі на махінації з документами. Там необхідно вирішити питання щодо осіб Львівської міської ради, які приймали участь в видачі документів, відповідних рішень. Міська рада давала дозволи, давала дозволи на будівництво, укладала угоди щодо земельних ділянок. Долю мафів будуть вирішувати вже у травні, та жителі Левандівки обіцяють не пасти задніх і таки досягти перемоги. Наталя Галецька, Сергій Медведєв, «Правда тут». Вільний доступ до книжок. Усі книгозбірні міста об'єднають єдиним онлайн-каталогом та читацьким квитком. Уже із вересня спільною електронною системою хочуть пов'язати усі дитячі, а згодом і дорослі львівські бібліотеки. Що дадуть такі нововведення читачу, крім доступу до мільйони книг, дізнавалася Наталя Галецька. Звичайна львівська бібліотека. Тут пахне уже вицвівшими від часу сторінками книжок та старими формулярами. Ці карточки у дерев'яних шухлядках-органайзерах і справді мають запах. Саме завдяки цим листочкам чи не у всіх книгозбірнях бібліотекарі знаходять необхідне нам видання. На папірчиках зазначено назву та місце розташування книги. За такою відсталою радянською системою обліку працює і більшість львівських бібліотек. Тут от є номер на формулярі і ми їх розставляємо за номерами. Ну, але ж людський фактор такий, що десь помилилися, або два формуляри разом поставили, або вони не по номеру поставили, бо вони чотиризначні дуже часто. І в такому випадку губляться. Тоді ми виписуємо дублікати. Та невдовзі як читачам, так і працівникам бібліотек спростять життя. Про подібні незручності вони просто забудуть, бо ж невдовзі в книгозбірнях ведуть єдину електронну систему обліку. Такі новації з початку цього року вже практикують у центрі Шептицького. Відвідувачі бібліотеки тішаться, тепер довго вишукувати потрібний підручник серед стележів не потрібно.
Ця система є дуже зручною, тому що дистанційно ти можеш поглянути, які книжки є в наявності, в якому вони корпусі знаходяться, чи безпосередньо в читацькому залі, і замовити книжку, яку тобі потрібно. Цей досвід тепер хочуть перенести і на всі інші бібліотеки міста. Що передбачає ця система? В принципі, після її впровадження, житель міста, який буде мати читацький квиток однієї з бібліотек центральної мережі міста Львова, має право бути обслужений в будь-якій іншій бібліотеці, публічній міста Львова. У дитячій книгозбірні електронна система обліку вже також частково працює, тож про формуляри тут згадують як про страшний сон. Разом з тим бібліотекарі вже в очікуванні єдиного читацького квитка. Наша бібліотека, як і всі львівські бібліотеки, планує під'єднатися до єдиного читацького квитка, який буде в найближчому майбутньому, я думаю, вже впроваджений. У мерії ж запевняють, гроші на нововведення у бюджеті вже закладені, тож невдовзі почнуть закуповувати комп'ютери та іншу спеціальну техніку для інновацій. На закупівлю техніки в дві бібліотечні системи для дорослих, для дітей в бюджеті розвитку 2018 року з міського бюджету передбачено 500 тисяч гривень, на закупівлю книжкового фонду, тобто оновлення, закупівлю книжок 760 тисяч. Вже у вересні цього року єдина електронна система читацького квитка почне діяти у дитячих та юнацьких бібліотеках, а у 2019 році обіцяють провадити її у книгозбірнях для дорослих. Наталя Галицька, Сергій Медведєв, «Правда тут». У Львові відкрили барвисту виставку про загублену у часі Україну. У Національному музеї у Львові Олександра та Іван Кавойтович презентували проект «Енергія.ua», де у живописі показано своєрідне бачення нашої держави із символами та власними парадоксами. Вони створюють дивну енергетичну зону, яка інспірує на своєрідні візії та поштовх до невідомого через призму, нібито буденного та непримітного, зазначають організатори. Картини відносять нас до часу своєрідного. Рідної споживацької культури 80-х. Це нібито власні банки томатного супу, тільки у нашому випадку це кава інка, кока-кола, пачки солі та молока, що мають однакову стилістику. Подекуди мережа у часі це зовсім помітна, бо із одного боку це образи родом із минулого, а з іншого присутні у побуті сьогодення. Звідки взялося світло у будинках та як пояснити усі електричні явища? Відповіді на такі складні і водночас елементарні запитання можна знайти у музеї електрифікації Львівщини. В унікальному закладі можна не лише дізнатися чимало корисного, а й помацати старовинні світлові прилади. Репортаж із музею дивіться далі у сюжеті. Аби повернутися у минуле, не обов'язково розробляти машину часу. Для цього є музей. Над своєю експозицією працівники музею електрифікації працювали 2 роки. Зазвичай починають екскурсію з куточку, присвяченому історії першої львівської електростанції. Адже з електрикою містяни познайомилися у 1894 році, коли запустили перший електричний трамвай. Музей електрифікації Львівщини налічує близько 200 експонатів. Тут можна побачити історичні світлини, помацати все власноруч та навіть запустити руками трамвай. Цей вагончик їздить завдяки тому, що в замкнутому колі є електричний струм. Його можна запустити за допомогою механічної енергії, яка в свою чергу трансформується в електричну. Таку забавку для музею створив Володимир Бевс. Каже, вийшло не з першої спроби, адже виникали труднощі з деталями. Їх чоловік збирав навіть із сучасного приладдя. Силою рук ми приводимо в дію генератор. Тут також як доказ того, що дійсно щось відбувається, є вольтметр. Секрет в тому, що кожен механізм, який є тут в цьому музеї, це є дуже складний симбіоз механізмів і від принтерів, від іншої оргтехніки, від жигулів, від швейних машинок. Є навіть деталі, які я не знаю, звідки взяті. Ще Володимир сконструював шахту. Вона умовно розподілена на 2 періоди – до і після появи електрики. До електрики основною рушійною силою були коні і основним джерелом освітлення було полум'я в шахтах, що було досить таки вибухонебезпечним. Після появи електрики, електрика стала рушійною силою, нормально працює витяжка, тобто і дихати стало легше, освітлення стало яскравіше і безпечніше. А ще тут облаштували лабораторію Тесли. В ній за допомогою кутушки можуть безпровідно засвічувати лампи. Якщо про безпровідність, то це вже ось.
запалення лампи на відстані. Можете спробувати піднести. Також відвідувачі зможуть тут побачити фото тогочасного обладнання та енергетиків у процесі роботи. Мало хто знає, але першою електрифікованою будівлею Львова став саме театр опери і балету. В оперному театрі колись знаходилася станція з акумуляторними батареями, від якої живили прилеглі вулиці і вуличне освітлення, і освітлення в будинках. І отут ми маємо і креслення, і схема, і квитанція. Після того, як з'явилася електрика, на зміну газовим лампам прийшли дугові. Ними згодом почали освітлювати вулиці міста. На вугільних стержнях від плюса до мінуса передавався електричний заряд. І коли той заряд, коли вугільні стержні наближалися один до одного, то там між ними виникав розряд, виникала дуга, яка давала електричне світло. Серед розмаїття довоєнних лічильників та запобіжників музейники з гордістю демонструють також торічний план Львова, в якому електромережі позначені доволі просто. Це кабельна мережа міста Львова, проект Зигмунта Родаковського. І ось таким чином кабелі виглядають на папері. Тобто вживу вони виглядають так, на папері вони виглядають таким чином. І тут можна знайти всі вулиці Львова станом на 1908 рік і побачити, коли їх електрифікували. Наразі на усі експонати музею вистачає двох кімнат і клаптику землі на вулиці. Це електрична опора, яка у 1932 році була встановлена на одній із вулиць міста. Ми завдяки їй можемо показувати відвідувачам, як виглядала робота електрика, коли йому потрібно було добратися ось туди, нагору, аби подивитися, чи всі ізолятори справні, чи все на місці, аби відчути, як ось ці ось секційні ножі відкривають і закриваються задля забезпечення передачі електричної енергії. Поки що це перший експонат, який розмістили просто неба. Але згодом планують розташувати на подвір'ї ще й розрізаний навпіл трансформатор. Валерія Паненко, Юрій Кісь, «Правда тут». Ось така крапка цього дня. Випуск новин від наших журналістів добіг кінця. Я ще з вами не прощаюся, а лише кажу до зустрічі.